Дивись, друже, абсолютно підтвердився твій інсайт стосовно Маркарової. Більше того, мені сказали, що вона вже погоджена, її повернення – це питання 2-3 днів. Її повернення і терміни його залежать від того, наскільки швидко США видадуть агремат новому послу Сполучених Штатах. І не дивуйтеся, ним стане нинішній генеральний прокурор Андрій Костін. Він уже очікує на агремат Сполучених Штатів. Тобто його кандидатура вже подана. Це така практика в нас. Венедиктова в Швейцарію, Костін в Сполучені Штати, Гусєву там обіцяють Чехію, да? У нас дипломатія якась дивна. Людина не справилась на посаді, а його на дипломатичну роботу заганяє. Ну, але менше з тим. Значить, Маркарова прем'єр. Розглядається заміна всіх без виключення міністрів, крім одного. Навіть не обговорюється можливість заміни Федора. Тобто він залишається безмінно, всіх інших обговорює. Міністра Дуже, цифрової трансформації. да, дуже цікавий інсайт прилетів стосовно Міністерства внутрішніх справ. Вперто говорять, що на цю посаду просять нинішнього голову Служби безпеки України Василя Малюка.